Отож, друзі, перед тим, як заїхати у Фредеріктон, ми заїхали у Кінгс Лендінг. Дорога сюди займає 2 години, але ми чомусь їхали 4. А вся справа у цьому. Асоціація осені в наших думках – це щось як чорно-білий телевізор, який постійно показує нецікаві програми. І на багатьох нападає депресуха. Натомість природа Канади підкручує кольори на повну і каже «ні». Поки моя палітра навпаки набирає кольорів, і вас попрошу цим любуватись. Вона ніби вибачається за абсолютну відсутність весни. Коли на початку травня вона нагадує середину своєї осені, ну а далі різко наступає літо в повному розумінні цього слова. І ми зупинялися декілька разів, щоб зазняти цю красу. Справа в тому, що будь-де на трансканадській магістралі так просто не зупинишся. А коли від'їжджали вбік, то кольори з жовтого переходили у звичайні. І вже з третьої спроби, коли по дорозі виднілись кольори на весь горизонт, я не витримав і став буквально на обочині. І вибіг, щоб познімати. Краса як на долоні. До речі, так як зима 2019-2020 року була найтеплішою за всю історію спостережень в Україні, то так само літо 2020 було рекордно тепле за всю історію спостережень у Канаді. Хоча я зараз маю право казати за Нью-Брансвік, бо по розмовах з такими провінціями, як Саскатун чи Манітоба, то за листям на деревах вже й слід простив. Так, любі друзі, наші дві кінські сили тронулись. Ми з вами приїхали у Кінгсленд. Ми не купляли тут квитки, ми поступили по-українськи. Ми пішли в бібліотеку Монтона. Спеціально для того мене Оксана навіть зареєструвала 2 дні тому. Нам дали квитки з бібліотеки. Якщо ти маєш такі квитки, то тобі безкоштовно полагається візит у цей музей. На вході в музей ти приходиш, тобі дають отакі от паси, його приклеїш собі куди хочеш. Можеш на лоб, можеш ще куди хочеш, але ми вирішили всі на футболки. Нас чекає такий чоловік на бричці, фіра, повозка. Для тих, хто не понімає, наші дві кінські сили нас везуть. Кінгс Лендінг – музей під відкритим небом неподалік від місця Фредеріктон, де були зібрані оригінальні будівлі періоду 1820-1920 років. Будинки спочатку знаходилися в інших місцях, але були розібрані та переміщені в музей із тим, щоб зберегти їх від руйнувань. Відкрию вам секрет, що на місці Кінгс Лендінг села ніколи не існувало. У 18 столітті в Нью-Брансвіку оселилися безліч англо-американських лоялістів з 13 колоній. Серед ранніх поселенців також були шотландські, ірландські та англійські іммігранти. Музей почали створювати в кінці 1960-х років і продовжують розвивати до теперішнього часу. Нові будівлі додаються кожні кілька років. Співробітники музею, одягнені в старовинні костюми, знаходяться в кожному будинку і займаються звичним ремеслом для тієї епохи. Вони ведуть розмови з відвідувачами так, ніби буквально застряли в своїй епосі. І вони нічого не знали про подальші події. От ці жіночки так справді, ніби живуть в паралельній реальності і тебе буквально не помічають. Перегортають сіно, розмовляють про щось своє. Тобто тебе буквально не помічають, бо живуть у минулому. Я гадаю, що протягом дня то сіно нормально катається в парку, но виглядає справді правдоподібно. Місцями вони настільки захоплюються своїми розмовами, що складається враження, ніби ти потрапив у фільм з Ніколь Кідман «Інші» «Other», де актори не помічають, що вони застряли в минулому і вже давно наступили майбутнє, а ті далі живуть в паралельній реальності. So what are you doing? Quilting. Quilting is sewing 3 layers together. There's the top, there's the middle part, which is cotton batting, and then there's the underneath side. And all the stitches hold those 3 together. З моменту приїзду в Канаду ми яблука бачили тільки у Walmart. І тільки тут дядько такими щипцями знімає кожному, сказав, що яблука нічим не посипані, яблука нічим не политі. От. Такі яблука, звісно, що дегельментацію можна проводити. У музеї красота неймовірна, невимовна. Чого невимовна? Бо тут дуже зібралось багато національностей. Таких самих приїжджих, як ми. Приїхали, мови не навчились. І вони вимовити не можуть передати своїми словами. А це в нас вже навіть вот, по-другому зі челюсті. От ми, я не змогу говорити на ньому, я його розумію.
Тут є більше десятка будинків, більшість з яких є оригінальними будівлями, зібраними уже на місці. У будинках співробітники вітають відвідувачів, займаються повсякденними справами, готують традиційні страви і створюють традиційні вироби. Всі в костюмах відповідно до періоду і їх місцевості. У багатьох магазинах і майстернях власники запрошують дітей стати їх підмайстрами, показують, що доведеться робити, якщо буде оплата і умови роботи. А у загонах живуть тварини, корови, кози і багато інших. То, що в Канаді показують у музеях, Україна може репродюснути, відтворити у реальній життєвій формі, в реальному житті. Кожні кілька вихідних проводяться спеціальні заходи. Зазвичай вони представляють собою реконструкцію певних подій в історії Нью-Брансвіка і часто бувають приурочені до певної дати або часу року. Наприклад, 1 липня актори зображають дебати з приводу конфедерації, в яких беруть участь Чарльз Фішер і Уільям Нідхем. Відвідувачі отримують повне уявлення, які були протиріччя при формуванні Канади як держави. І в більшості заходів музею відвідувачам пропонується взяти активну участь, задавати питання, голосувати. I represent the New Brunswick branch of the Women's Enfranchisement Association. In short, I'm trying to get the vote for the ladies. Why? I don't know if the ladies have told you in the store or not, but just recently, why, there's a cotton mill opened in Marysville. Mr. Boss Gibson, and he's actually hiring women and children for the first time. Так, ну погодьтеся, це дуже круто потрапити школярам на таку виставу, і історія відтак засвоюється краще, ніж просто теорія з підручників. And these ones are just decorative, so they are not to be used, they're just hanging up on the wall. 99% українських сіл попадають під класифікацію музей. Я скажу, що багатьом не потрібно навіть прибирати і робити якісь декорації вдома. Залишається тільки поставити ворота на вході і робити вхід платним. А так, як говорять люди ще й на Західній Україні, а гуцули, то треба, я думаю, брати додаткову оплату. Влітку ми познайомились з сім'єю з Фредріхтона – Назар, Надія та їхній синочок Ярема. По дорозі до міста ми заїхали в гості. Проте Назар не дуже хотів говорити на камеру аж до завтра. Я завтра йду стригтися. Я вже записався на стрижку. Я завтра йду стригтися. В Канаду взагалі я попав досить давненько. От, вже минуло, дякувати Богу, 20 років. В Канаду мене привезли батьки. І от... Відтак вже в Канаді. Переїхав недавно до чудового міста Фредріктона. А перше місто, куди ти приїхав взагалі? Ми прилетіли в Торонто. І в Торонто я прожив 18 років. Зустрів гарну дружину в Торонто, Надійку. І ми з Надійкою навіть мали можливість побувати 2 роки в Калгарі. Хоча після приїзду з Калгарі в Торонто, ми зрозуміли, що ми хочемо іншого життя, спокійнішого, кращого. Хочемо насолоджуватися життям і переїхали в Нью-Брансвік. А як ти в Нью-Брансвік ще попав? Взагалі в Нью-Брансвік я попав по роботі. Так, компанія, в якій я працюю, має в Нью-Брансвіку головний офіс. Переїхав сюди по роботі. І ще можу сказати, що дуже радий, що я сюди переїхав. Якби, напевно, не робота, все рівно шукалось би в Канаді місце, куди хотілося б переїхати і де можна було будувати сім'ю. Живучи. Чим Торонто і Калгарі гірше? Торонто за тих 20 років, що я прожив в Канаді, дуже помінялося. Воно стало занадто насиченим, воно стало ще більшим мегаполісом. І стало неприємно жити. Надоїли постійні пробки, постійна
постійний біг. Торонто не вдається в Торонто відпочити і насолодитися життям. Це великий монстр, який поглинає і твій час, і всі твої бажання. І ти як білка в колесі постійно крутишся. А Калгарі? Калгарі нам сподобалось більше, як Торонто, але ми не відчули в Калгарі для себе тепла. Напевно, що це місто було не наше. Хоча ми там і друзями обжилися за тих 2 роки, що було. Але чомусь воно нам не віддавало теплом. Повно холодне місто. Ні, воно, до речі, ті, хто не був в Калгарі, можуть сказати, що Калгарі не таке холодне місто, яке про нього говорять. В Калгарі насправді дуже тепла зима. І дуже гарна погода, і гарне літо. А ти тут у школі вчився теж в Канаді? В Канаді я вчився в школі, так. В Канаді я вчився з 9 класу. По закінченні школи я ніяк не міг зрозуміти, як людині 16 чи 17 років можна вибрати кар'єру на ціле життя. Пішов на будову, попрацював рік на будові. Поняв, що не твоє зараз. Поняв, що то також не моє. І після того поступив в коледж на біохімічний факультет в Торонто. Був дуже задоволений навчанням, але після закінчення першого року попав на роботу літом в транспортну компанію. І так почалась моя кар'єра, яка вже 15 років в транспортному бізнесі. А ти в Ванкувері теж жив, так? В Ванкувері я не жив, ні. Ванкувер я відвідував кілька разів. І напевно, що от одне з такої ж міст, яке би я хотів, якби була можливість пожити, то напевно, що Ванкувер. Ванкувер дуже класне місто, так. Ванкувер клас. А чим воно прикольне? Чим воно прикольне? Завжди температура вище нуля. Нема зими, хоча під боком година їзди, і ти на лижах катаєшся. Океан. А як твої батьки попали в Канаду? Дуже довга історія, яка тягнеться ще з початку 90-х років. Тато в мене музикант. І... Звідки, скажи? Звідки музикант? З міста Коломия, з групи «Заграва», яка в свій час існувала в Івано-Франківській області. І вони приїхали в Канаду на турне. І, на жаль, тут група розпалася. І твій тато, ну як тут вона зразу розпалася чи як? Група розпалася так, по приїзду в Канаду, так як, можливо, можна сказати, допомогли. Людина, яка організовувала турне, зібрала гроші і лишила групу з 20 чоловік в одній з кімнат готелю. І на тому групи кожен почав виживати як міг. По-українськи, одним словом. Виходимо на кухні. Ух ти, у вас прикольно тут. Кухонька, вітальня. Ти зразу в планшетах. Боже, сюди квіти. Тут кімнатка ще не обжита. А, ще одна кімната. Але там ніби формальна їдальня, а тут бібліотека має бути. Угу. Фортепіано. А де фортепіано? Нема, воно ж стоїть, але маємо тут стояти. Тут на нього місце. Ніби спальня, мастер-бедрум. Кладовочка і душова. Ванна, це нашого малюка кімната. Угу. З ліжком так часто-часу мамуся спить. Ну, ще одна спальня наша. Це ваша кімната? Так, це моя кімната. Прикольно, а є у вас бейсмент? Ідемо в бейсмент. Бейсмент, як кажу, не викінчений, але зато тут можна придумати все, що хочеш.
От ви ще будете тут квартиру робити? Ми тут будемо робити дві кімнати як мінімум. Я думаю, що буде тут одна спальня у нас і одна вітальня, я знаю, якась дитяча буде така, щоб можна було зимою, час проводити. Фредеріктон – столиця канадської провінції Нью-Брансвік. Місто було названо на честь Фредеріка II, сина англійського короля Георга III. Населення – 59 тисяч осіб, з передмістям близько 101 тисячі. Що насправді робить її не настільки меншим за Монтон чи Сейнт-Джон. Це місто менш за все піддається міграції. Місто має досить молоде населення. І так, панове, середній вік громади становить 38 років. Фредеріктон офіційно є одним з найбезпечніших міст Канади. Щоб розвіяти міфи про те, що в Канаді завжди холодно, то скажу, що найбільший максимум, зареєстрований тут, це 37 градусів тепла, що є дуже немало. І як не дивно, такий же й абсолютний мінімум – мінус 37. Середня температура в січні практично мінус 10, а у липні – плюс 20. Дещо з історії. До прибуття колоністів на даній території проживали мікмаки і малесіти, які буквально займалися сільським господарством та полюванням. Після того, як їх колонізували французи, територія називалась Акадія. І практично зразу територія піддавалась постійним нападам англічан. У 1783 році на місці колишнього акадійського села влаштувалися лоялісти, які втекли з США після поразки у війні. Лоялісти прагнули створити нову провінцію, зробити її раєм для друзів короля в Британській Північній Америці. У 1784 році Фредеріктон стає столицею новоствореної провінції Нью-Брансвік. За задумом засновників Фредеріктона передбачалося, що місто буде не тільки резиденцією уряду, але й штаб-квартирою британської армії, центром освіти і культури, оплотом англіканської церкви. До речі, приблизно так воно й трапилось. Міжнародний аеропорт Фредеріктона, панове, розташований в 13 кілометрах від міста, обслуговує 274 тисячі пасажирів на рік. Регулярні пасажирські рейси виконують в Торонто, Монреаль, Оттаву і Галіфакс. Сезонні – в Домініканську республіку та на Кубу. Через місто протікає річка Сейнт-Джон, і в місті знаходиться дуже красива набережна. До речі, саме там можна зустріти багато білок, які, на відміну від тих, які я бачу в Монтоні, ці білки набагато крупніші. Не знаю, може вони просто столичні такі. Університет Нью-Брансвік – державний університет. Має два кампуси, розташованих у Фредеріктоні і Сейнт-Джоні. Це найстаріший англомовний університет Канади і один з найстаріших державних університетів Північної Америки. Саме так виглядають кампуси, як ми звикли їх бачити у різних англійських чи американських фільмах. Саме цей кампус був побудований у 1785 році. Крім того, є два інших невеликих кампуси-спутники. Один в Монтоні, інший в містечку Батерст у Нью-Брансвіку. Також університет має філії на Карибах і в Пекіні. Уявляєте? Університет йде в ногу з часом і в 2014 році отримав нагороду як найбільший підприємницький університет. Він підтримує багато стартапів, таким чином дає розвиватись новим бізнесам та технологіям. У 2008 році університет був визнаним один із трьох найбільш дослідницьких університетів Канади з найбільшим відсотком зростання доходів від досліджень за п'ятирічний період. Но найбільше мене здивували науки і їх різноманітність. На таке не здатен навіть найбільш різносторонній інститут Поплавського. Серед наук є такі, як прикладне мистецтво, прикладний менеджмент, а от, панове, мистецтво. І що туди входить? От саме в мистецтві я знайшов спеціалізації такі, як антропологія, археологія, біологія, лінгвістика, а також математика. Панове, медіа. В медіа відносяться мистецтво та культура, неврологія та інші. Но деякі взагалі виходять за рамки мого розуміння. Це такі, як креативне письмо, гендерні та жіночі дослідження. Друзі, це все було під одним напрямком мистецтво. Також є комп'ютерні науки, інженерія, лісове господарство, кінозіологія, право. Ну а далі я просто перелічувати не буду. Я так розумію, якщо тут затриматись на пару років, то можна вийти реальним широкопрофільним спеціалістом, як хірург-паркетчик. Смішно, але якщо розібратись, то університет реально пропонує все. Друзі, як висновок, мене дуже порадував Фредеріктон. Це невелике столичне містечко з красивим центром та набережною. І прекрасною природою.